Працівники поліції Черкаської області встановлюють місце знаходження чоловіка, який викрав автобус у місті Черкаси та пошкодив вказаним транспортним засобом 7 надгробних пам'ятників в селі Трушівці Чигиринського району. Осіб, які перебували в вказаному транспортному засобі, встановлено. Вони пояснюють, що дійсно каталися на даному автобусі. Покататися їх запросив їх знайомий, який запропонував їм проїхати в місто Чигирин. Дорогою до міста Чигирин вони потрапили в дорожньо-транспортну пригоду та заїхали на місцеве кладовище. На даний час особа зловмисника встановлена. Ним виявився 22-річний житель міста Черкаси. Поліції вживаються заходи по встановленню його місця перебування та затриманню. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 15 – це замах на злочин, статтею 194 – це умисне знищення або пошкодження майна, та статтею 289 – незаконне заволодіння транспортним засобом. Проводяться слідчі дії. Автобуса вкрали. Водій, виїжджаючи з бази, там вимазався, поїхав додому передітися. Ми почали шукати цей автобус, їздили тут по цих гостиницях, ніде не видно. Нам подзвонили з міліції, сказали, що автобус знайшли, автобус знаходиться на кладбищі, його хотіли спалити, їх перекрили в'їзд в город. Ми під'їжджаємо, а вже були вони задержані. Тобто вже працівники поліції затримали? Працівники поліції їх вже затримали. Слідчий замітив, що там був вимазаний хтось зеленки. Зателефонували сюди, і тут, да, видно була в автобусі розлита зеленка. Угу. І так його, видно, вирахували. Так ти подивись, куди він поїхав, куди подивись. Ну, 4 дні.